Незаперечну перемогу отримав танцювальний колектив зі Слов'янська «Лідер» на всеукраїнському хореографічному фестивалі у Донецьку «Всі зірки дітям». Крім чисельних призових місць, лауреатам першого ступеню стали танцювальні композиції «Ми маленькі діти», «Румба» та танцювальна пара Костя Куракін та Софія Біляй. Ми станцювали на перше місце. Тяжело було побіждати? На відкритому чемпіонаті Донецької області сучасного танцю перше місце у стилі диско-фристайл виборола Ангеліна Кічигіна та диско-дует Лоліти Омельченко та Віоли Супрун. І це ще не повний перелік перемог. Влітку танцювальний колектив «Лідер» плідно змагався і в Євпаторії. Трудно сказати, що є більш важливим для дітей в літній період. К щастю, є можливість совмістити і відпочинок, і соревнования. Дипломантом первой степени в Евпатории на международном танцевальном движении «Бегущие по волнам» стали «Осенняя рапсодия» – это дипломант первой степени, «Мы маленькие дети» – дипломант второй степени, и дипломантом третьей степени сольная композиция «Шторм» исполняла Фесенко Юлія. В колективі «Лідер» мистецтво танцю освоюють 70 дітей віком від 5 до 14 років. Перемоги в конкурсах та спілкування надихають дітей ще більше докладати зусилля для подальшого вдосконалення та подолання нових висот на танцювальних олімпах.